Три позашляховики у зону АТО відправило підприємство «Бучач-Агрохлібпром». Замість того, щоб передавати для потреб військових сільськогосподарську техніку, керівник підприємства придбав броньовані автомобілі. Держава зобов'язує аграріїв віддавати частину техніки військовим. Це звична практика в умовах бойових дій. Однак фермери до вирішення питання підійшли більш практично. Підприємству «Бучач-Агрохлібпром» запропонували віддати 4 сільськогосподарських КАМАЗи, які годують ферму. Ми поїхали на склад, 3 тисячі автомобілів стоїть в Волинській області, які забрали від нас напротязі року. І вони розтягуються, ні один не виїхав на армію. Навіщо це забирати? Адже на сьогоднішній день ми всі беремо кредити, ми стараємося вирощувати хліб, хліб продаємо за валюту, молоко продаємо на внутрішньому ринку, м'ясо продаємо на внутрішньому ринку, ми годуємо країну. І в даному випадку це, я би хотів, щоб поступали правильно наша армія. Шляхом переговорів вдалося залишити техніку, яка має сільськогосподарське призначення, для роботи на полях. Натомість аграрії придбали необхідні на передовій позашляховики. Вигідніше закупити за кордону, значить, оці автомобілі легкові, які декілька разів, по-перше, ефективніші для бойових підрозділів, де виконання відповідних завдань значно кращі, ніж просто якась сільськогосподарська машина. Це раз. І по-друге, воно якби. Получається, що і виграє в тому підприємство, і виграє ніби як і Збройні сили України. Завдання з мобілізації техніки у районі виконали на 100%, кажуть військові. А три броньовані позашляховики уже відправили на передову. Ця техніка є БУшна, але вона використовувалась якби в Європі. Ви знаєте, які там дороги, це практично по ходових якостях, по мотору. Вони кращі і переважають в тій техніці, яка сьогодні є на озброєння. І я думаю, що така лепта, як сьогодні внесена в обороноздатність нашої держави, повірте, що це є чиєсь життя, і це є важкий шлях, але він є до перемоги.